Так як з 1 числа набуває закон України про ринок газу своєї чинності, то це кардинально змінює і всю систему координат, і взагалі ринок газу як такий. НАК «Нафтогаз України» втрачає свою монополію як по постачанню, так і по продажу природного газу. Ми фактично будуємо повністю європейську демонополізовану систему ринку природного газу, де постачальник сам визначає, кому продавати, і де покупець сам визначає, у кого купувати. Це одна з ключових реформ, яка проводиться в Україні, і ця реформа передбачає декілька елементів. Що вже було зроблено? В першу чергу було зроблено те, що олігархи, які контролювали український газовий ринок, і які контролювали постачання газу в Україну, вони відійшли в минуле. І протягом останніх 18 місяців жодної олігархічної монополії на постачання і на розподілення газу в Україні не існує. Ми сьогодні придбаваємо природний газ виключно по прямим договорам. По прямим договорам, в першу чергу, з нашими європейськими партнерами. І останні перемовини в трьохсторонньому форматі між Україною, Європейським Союзом та північним сусідом також дали позитивні результати. Ми очікуємо набуття чинності трьохстороннього протоколу і двосторонньої угоди щодо постачання природного газу між Україною і Російською Федерацією. І це дає ще одну дуже чітку перспективу для нас того, що Україна буде забезпечена природним газом.